SPF Stick з мінеральними фільтрами – це дуже зручна та натуральна форма косметичного засобу для точкового захисту від сонця. І сьогодні я покажу вам простий рецепт для створення такого стіку в домашніх умовах. Причому цю формулу я протестувала в екстремальних водних умовах і стік на 100% водостійкий. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Мені дуже приємно читати зворотній зв'язок від вас. Для виготовлення SPF стіку мені потрібен ось такий набір компонентів. Купити які ви можете в інтернет-магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати я буду буквально 30 грамів готового засобу, тобто невелику порцію, тому що такий стік я використовую тільки точково на проблемні зони обличчя, які схильні до пігментації. Але ніхто не забороняє його використовувати на все обличчя. За основу стіку беремо емолент, каприлік, тригліцериди в кількості 40,5% або це 12,5 грамів на 30 грамів готового засобу та 10 грамів якоїсь стабільної рафінованої олії. Я використовую сьогодні олію кунжута. Далі до цієї суміші я додаю 20% бджолиного воску для твердості стіку. Якщо у вас немає бджолиного воску, ви можете пошукати аналоги з такою ж самою температурою плавління. Далі у формулу я додаю 9% емульгатору Olivem 900, який призначений для покращення дисперсії пігментів та мінеральних УФ-фільтрів, а також для забезпечення водостійкості та стабільності у сонцезахисних засобах. І далі у формулу я додаю 15% мінерального УФ-фільтру Enhance US, який є сумішю оксиду цинку і диоксиду титану, покритими силікою. Така кількість Enhance US дає нам рівень SPF 50. Далі цю суміш гріємо на водяній бані до повного розчинення компонентів при температурі приблизно 70-80 градусів Цельсія. І також періодично перемішуємо Enhance US за допомогою міні-міксеру для його кращого диспергування. Коли суміш розплавилася на водяній бані, вона виглядає ось так. Як ви бачите, наш УФ-фільтр гарно диспергувався в такій основі. І далі до цієї суміші мені потрібно додати 0,5% консерванту Eoxyl PE9010 для надійності зберігання цього стіку. А також я додаю 5% компоненту Ronaflare M сфери для зменшення відчуття жирності в стіку. Ви ж можете використовувати, наприклад, просто звичайну мійку або, наприклад, мікросфера диоксиду кремнію, тобто силіку. Далі, за вашим бажанням, ви можете додати якусь віддушку для аромату. Окремо хочу сказати, якщо ви не любите білий слід, який залишають цинкові стіки, ви можете додати до рецепту, наприклад, пігмент Colorona Oriental Beige. Тоді слід від стіку буде не такий білий і більше схожий до відтінку нашої шкіри. Я цього пігменту додаю 1%. Після чого гарненько його вмішуємо в формулу. Якщо ж ваша суміш почала застигати, як ви бачите, можемо швиденько ще один раз підігріти на водяній бані і далі вже розливати по флаконам. Пройшло десь півгодинки, і мій стік вже починає потихеньку застигати. Він ще трошечки теплий, але я хочу вам показати, яка вийшла гарна текстура і як він виглядає на шкірі. Як ви бачите, в результаті забілення шкіри достатньо невелике завдяки пігменту Colorona Oriental Beige в кількості 1%. І він також дає таке малесеньке сяєння. Як ви бачите, приготувати такий стік було дуже легко, просто і достатньо швидко, з невеликою кількістю компонентів. Тому пробуйте, готуйте, тестуйте і обов'язково повертайтеся зі зворотнім зв'язком. Мені дуже цікаво почути, який результат вийшов у вас. І до зустрічі в слідуючих відеоуроках.